Нагадування про необхідність встановлення нових договірних відносин із концерном «Запорізькі теплові мережі» мешканці будинку прочитали в платіжках за червень 2020 року. Обурення викликала пропозиція підприємства встановити на будинку вузол комерційного обліку за рахунок самих мешканців. Обрахована концерном загальна вартість цієї процедури з кредитом на один рік становила майже 106 тисяч гривень з будинку. Указується, що нам збираються. Тут зазначається, що нами, як і іншим жителям Запоріжжя, збираються поставити загальнобудинкові лічильники на гарячу воду. Нас цікавить питання, що це за лічильники, з чого вони зроблені, адже суми виставлені захмарні. На наш будинок на 29 квартир майже 106 тисяч гривень. Для нас це непідйомна сума. До того ж, хто хотів, той встановив у своїй квартирі індивідуальний лічильник на гарячу воду. І щомісяця ми передаємо показники без змін. Один раз у 4 роки проводимо перевірку своїх водомірів. Більшість мешканців нашого будинку вже багато років взагалі не користуються гарячою водою. Майже в кожній квартирі стоїть бойлер. А з індивідуальних лічильників гарячої води ми щомісяця знімаємо нульові показники. І ніякі загальнобудинкові лічильники нам не потрібні. У нас все гаразд. Необхідність нової моделі договірних відносин та встановлення вузлів комерційного обліку на житлових будинках всіх форм власності директор концерну «Міські теплові мережі» Олександр Грек пояснив значними збитками, що несуть теплопостачальники. Зараз концерн «Міські теплові мережі» при постачанні запоріжцям гарячої води несе щорічні збитки у розмірі 270 мільйонів гривень. Причому ця сума не вкладена в тариф споживачам. Жодної копійки. За словами Олександра Грека, половину збитків концерн несе саме в житлових будинках. 180 приборів учету, які вже зараз 180 приладів обліку, котрі вже зараз стоять на будинках, дають різницю 20-40% грошей, тому що люди користуються магнітами або, приміром, лічильника на гарячу воду немає. Прописана одна людина, а проживає і користується водою п'ятеро. І така ситуація скрізь. Схожа ситуація спостерігається і в інших містах України, підкреслив Олександр Грек. Саме через це був ухвалений закон України номер 1289 про житлово-комунальне господарство, що вступив у силу торік у травні. Згідно цього закону, між теплопостачальниками та користувачами укладаються нові угоди. При цьому мешканці будинків на загальних зборах можуть самі обирати їхню форму – індивідуальну чи колективну. Перш за все, мешканцям будинків потрібно зібратися і визначитися з формою угоди з концерном. Потім вам треба підписати протокол, яку саме форму угоди ви обрали, і направити цей документ до концерну. Тоді з вами буде укладений саме той вид угоди, який ви оберете. У разі, якщо ви не оберете жодного, з вами автоматично буде укладена індивідуальна форма угоди, тобто без обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це так звана угода за умовчанням. Згідно закону, вузол комерційного обліку встановлюється за рахунок власників квартир і є їхнім спільним майном. Прилад надасть можливість врахувати об'єм тільки тієї води, що надходитиме до конкретного будинку. І це не стосується зовнішніх інженерних мереж, зауважив Олександр Грек. У який спосіб його встановлювати, мешканці також можуть вирішувати самостійно. Там нету опції «не хотім». Там немає опції «не хочемо», там є варіанти. Перший – ми хочемо поставити його за свій кошт самостійно, адже хочемо при цьому заощадити гроші. Другий – ми погоджуємося на ті умови, котрі нам запропонував концерн. І третій – ми з концерном узгоджуємо якісь інші способи встановлення приладу. Приміром, концерн пропонує розстрочку на 5 років, а ви хочете розстрочку на 1 рік. Щоб із цим визначитися, ми мешканці повинні зібратися, домовитися і протокол спільного рішення направити у концерн. Розмір оплати за встановлення загальнобудинкових приладів обліку залежить від терміну кредиту. У разі, якщо кредит взятий на один рік, мешканці платитимуть не більше 200 гривень на квартал з кожної квартири, запевнив директор концерну. Щодо власників бойлерів, вони можуть звернутися до постачальника гарячої води з пропозицією відмовитись від цієї послуги, повідомив журналістам Суспільного керівник Асоціації ОСББ Запоріжжя Максим Рогальський. Є процедура.
процедура, як відмовитись від постачання гарячої води. Для цього треба провести загальні збори, прийняти рішення і відмовитись від води і повідомити про це постачальника. Просто будинок буде фізично відключений від постачання. Гаряча вода – це одна послуга, опалення – це інша послуга. Вони між собою не пов'язані. Остаточний термін встановлення комерційних вузлів на будинках запоріжців через карантин ще не визначений. Проте вже до початку нового опалювального сезону містяни повинні укласти угоду з концерном «Міські тепломережі», зауважив Олександр Грек. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.